Отже, Сергій Мартинюк, лідер гурту «Фіолет» в ефірі громадського інтерактивного. Вітаємо вас, пане Сергію. Пане Сергію, де ви зараз? Можете зараз сказати? Знаходжуся, звісно, зараз знаходжуся на Волині, в місті Луцьку. Чутно мене? Так, чуємо вас. Так, ми розказали, що ви самі родом з Рівненщини, але сформувалися як особистість у Луцьку, так? Правильно? Можна сказати так, 2004 року по 2015 жив у Луцьку, потім переїхав до Києва, але там часи громадсько-політичної діяльності, часи, коли постав фестиваль «Бандерштат», вони всі минули саме в Луцьку. От. Зараз ми постійно читаємо ваші дописи у Фейсбуці, ви вже обмірковуєте про те, що нам робити, коли ми переможемо. Ви так упевнені у нашій перемозі? Ну, в мене вибору немає. Навколо мене колеги по фестивалю «Бандерштат», чимало громадських активістів Луцька, сформовано кілька волонтерських штабів, які формують боєздатний тил український, який підтримує українську армію, починаючи від волинських вояків і тероборони в Луцьку і на Волині, на кордоном з Білорусією, закінчуючи нашими вояками на Сході. І в нас вибору немає. Я не бачу країни окупованої Росії, не бачу свого життя там, як організатора «Бандерштату», життя своїх колег, музикантів, які ніколи не лишалися осторонь. Тому ми в цій боротьбі йдемо до кінця, здається, кожен десь на своєму місці. Інших варіантів я на сьогодні не розглядаю. Плюс спілкуюся з військовими, само собою тримаю руку на пульсі новин, і ситуація абсолютно контрольована. Я не впадаю в паніки, коли є десь тактичні відступи, захоплення окремих міст. Десь українська армія здійснює маневри, цілком усвідомлені, осмислені, і ситуації, за якою нам на сьогоднішній день потрібно панікувати, впадати в розпач, немає. Дуже важливо, аби влада не почала здавати політичні позиції. От, але мені здається, з таким гандикапом довіри, який отримав Зеленський і українське військове керівництво, вони цього не робитимуть. Скажіть, а що з творчістю? Адже ж під час війни пишуться і найкращі пісні, вірші. Можливо, в когось і пишуться, але в мене особисто не пишуться. Я навіть не брався за цю справу, чесно кажучи, тому що відразу, коли рідних відвіз у глибинку, долучився до волонтерського двіжу як такого. Особисто себе почуваю тут найліпше, напевно, ліпше би тільки почувався зброєю в руках, але наразі не маю жодного бойового досвіду, хоча розумію, що як буде потреба, і планую, до речі, найближчим часом в Луцьку пройти курси стрільби, вони зараз започатковані там, якогось тактичного, там, не знаю, пересування по місту для розуміння ситуації. Тому я творчість поки відклав в бік. Ті, хто мають можливість, ті, хто відчувають запал зараз писати вірші, писати пісні. Я тільки вітаю цих своїх колег. Я поки зробив такий для себе маленький вибір, а там з часом розберемося. А ви спілкуєтеся зі своїми колегами, друзями? Можете сказати, що вони роблять зараз такий час? Я думаю, частину моїх колег ви можете спостерігати в соцмережах активно. Той же Андрій Хлебнюк, який долучився до тероборони київської, Іван Леню, Юрко Юрченко, який є в добровольчому батальйоні «Карпатська Січ», інших, Ярмак Репер. Я там цілу не я пост був писав кілька днів тому, перерахував усіх, кого побачив, письменники деякі, які аналогічно десь хтось взяв руки зброю, хтось волонтерить, але є музиканти, які намагаються навіть зараз щось продукувати. Сашко Положинський за ці дні дві пісні випустив. Вчора бачив, чи сьогодні, точніше, Іван Марунич з «Карти світу» випустив пісню, теж актуальну для теперішніх днів. Хто має змогу, хто має запал і натхнення цим зараз займатися, я тільки вітаю, тому що музиканти,
І ті ж літератори зараз працюють з величезною кількістю людей, які в тилу знаходяться, з величезною кількістю людей, які були вимушені виїхати за кордон. Цих людей теж треба підтримувати морально, надихати, так би мовити, тому що і там боротьба ведеться. Волонтерська діяльність – це величезний обсяг робіт логістичних за кордон, кордон Україна, доставка по Україні, особливо якщо це гарячі точки. І від того, наскільки люди в тилу організовані, мені здається, дуже серйозно залежить успіх наших військ, зокрема напередку, зокрема по постачанню там тактичної споряги і само собою гуманітарній допомозі для людей, які виїжджають з гарячих точок. А давайте трішки помріємо і спитаю, чи буде цього року фестиваль Бандерштат? Вчора, до речі, на офісі, на штабі нашому запитував колега, як ви думаєте, буде фестиваль Бандерштат? Ми зупинились на тому, що буде. Тобто нема зараз насправді чіткого розуміння того, коли закінчиться війна, коли ми здобудемо перемогу і наскільки доречним на той час буде проведення фестивалю. Але я пам'ятаю, в 2014 році було багато дискусій з приводу доречності фестивалю тоді в часи війни, але весь тодішній прибуток, а він був того року, люди активно пішли на фестиваль, ми передали на потреби армії, і я вважаю, що це дуже круто. І якщо буде нагода, можливість проводити фестиваль, в ті часи, коли навіть це вже буде перемога, але будуть, наприклад, вливання потрібні серйозні в розбудову української інфраструктури, десь допомоги якимось людям, дітям і всім іншим, і Бандерштат зможе якимось чином долучитися до цього, ми однозначно будемо робити фестиваль. Щиро дякуємо вам за участь в нашому етері і разом до перемоги. До перемоги. Слава Україні, друзі. Героям слава. Героям слава. Отже, Сергій Мартинюк, лідер гурту «Фіолети» в ефірі громадського інтерактивного.